Ми вже розповідали про те, що періодично на Закарпатті зникають міні-скульптурки. Проте найголовніше, що їх все ж таки повертають. Нещодавно на своєму місці знову з'явився кукоц. Черв'як Кукоц – персонаж угорського мультфільму, який у 80-х-90-х був дуже популярним на Закарпатті. Присвячену йому міні-скульптуру встановили в листопаді 2016 року на березі Ужа поруч з філармонією. Вона стала 27-ю. Місце обрали не дарма, там часто проходять рибалки. Згідно з задумом ініціаторів, йдучи на риболовлю, кукоцу на везіння мали потерти ніс. Тому він такий довгий. Проте тішилися ужгородці недовго. Невдовзі міні-скульптурка зникла. Її, як і свого часу статуетку, присвячену Масарику, Швейку та Бартуку, поцупили невідомі. Однак кілька тижнів тому у мережі почали з'являтися пости містян з новинами про повернення кукоца. Цю інформацію нам підтвердив і Федір Шандор. На території міста Ужгорода, Закарпаття, всі міні-скульптури відновлено. Вони всі живі, і всі їхні прихильники, і ті, хто люблять пробити по них квестах, запрошуємо на продовження цих квестів. Окрім того, до кінця 2020 року на Закарпатті мають з'явитися ще дві нові міні-скульптури. Одна в Сваляві і друга у Квітки полонини. Це буде принцу Рудольфу, який полюбляв тут полювати, і Ервіну фон Шенберну, з якому Свалява завдячує своєму міському статусу. Тому розширюємо коло, і кукоц чекає на своїх риболовів. Так що все гаразд, міні-скульптури живуть. Варто сподіватися, що після повернення міні-скульптур їх більше не доведеться шукати, хіба що в ході квестів.